розвідувальної роти 58-ї окремої мотопіхотної бригади. Звертаємось до вас, Зеленський Володимир Олександрович, як до президента України. Sebuah rekaman beredar menunjukkan saat-saat pasukan Ukraina menyerah setelah mereka diduga tak tahan dengan serangan dari tentara bayaran Rusia atau PMC Wagner. Rekamannya diunggah di Telegram pada Rabu 23 November 2022. Dalam keterangan unggahan disebutkan di Artemovsk Bakhmut mereka yang tidak terluka memilih membuat pernyataan. Para desertir Brigade ke-58 mencatat rengekan mereka kepada Zelensky. Para pasukan tersebut mengaku tidak bisa menahan serangan para Wagner. Mereka tolak perintah itu, jelas narasi unggahan. Kendati demikian, belum ada informasi lebih lanjut dari pihak Ukraina terkait hal tersebut. Belasan pasukan Ukraina berdiri dan satu diantaranya mewakili rekannya untuk membuat pernyataan. Rekamannya pun menuai berbagai komentar dari warganet. Як до президента України та до вас, Залужний Валерій Федорович, як до головнокомандувача ЗСУ, про допомогу у розв'язанні нашого питання. Наш підрозділ, знаходячись в районі виконання бойових завдань, неподалік населеного пункту Бахмут, під командуванням минулого командира бригади Брижинського Дмитра Володимировича, отримав завідомо злочинний наказ про висування на необладнані та пристріляні ворожої артилерією позиції, не дивлячись на загрозу життю особового складу. Ми висунулись на вказані позиції, хоча знали про небезпеку для життя під час виконання даного наказу. Потрапивши під щільний артобстріл з усіх наявних у ворога сил, відійшли з позиції, щоб зберегти власні життя. В той же день ми отримали повторний наказ на висування на ті ж самі позиції, з яких нам довелось відійти. Вони були мало того, що під цілодобовим обстрілом з ворожого боку, але й позиції були також заміновані силами суміжних позицій, про що ми дізнались випадково під час спілкування з підрозділами, які виконували роботу по захисту державного суверенітету в даному напрямку. Інформацію ми довели командиру бригади Брижинському Дмитру Володимировичу щодо неможливості виконання бойових розпоряджень в даному секторі. Командир бригади відмовився спілкуватися з нами на цю тему та не захотів слухати наші аргументи щодо неможливості виконання бойового розпорядження, доведеного ним до нашого підрозділу. Також він не захотів вислухати наші пропозиції щодо ведення розвідки в даному секторі, хоча ми володіли інформацією щодо кращих позицій для ведення спостереження за противником. І це давало нам змогу виконувати нашу роботу якісніше та стримувати агресора на даному напрямку. Дивлячись на всі вище перераховані обставини, ми були змушені написати рапорт про небажання нами виконувати завідомо злочинний наказ, який нам віддав командир бригади, на той час Брижинський Дмитро Володимирович. Через декілька днів нас, згідно з листами про відрядження, було виведено з зони бойових дій в одну із областей України, що перебуває на декілька відстані від зони проведення бойових дій силами Збройних сил України, де перебуваємо і по сьогодні. З моменту нашого виведення нас зняли з усіх видів забезпечення – матеріального, харчового, майнового та фінансового. Весь цей час ми знаходимося в місці дислокації згідно з листами про відрядження, які нам виписали в бригаді. Ми хочемо далі служити на користь нашої держави. Ми хочемо отримувати гідне ставлення до себе та всі ті умови, які має надавати нам служба в Збройних силах України. Але командування 58-ї бригади взагалі не звертає уваги на наше існування, а більше в бригаді нас визнали такі, як самовільно залишили частину, що є безпідставним звинуваченням та порушенням наших прав. Нам довелось звернутися в судові інстанції, в ДБР, органи прокуратури для вирішення нашого становища та були повністю виправдані згідно судових рішень. Ми не відмовляємось захищати суверенітет нашої держави і не відмовлялись. Більшість з нас пішли на війну з першого дня повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України. Більшість з нас захищали нашу країну починаючи з 2014 року.
Ми патріоти своєї батьківщини та сини своєї неньки України. Ми вимагаємо гідного ставлення до нас, відновлення нас на посадах, які ми займали, та відновлення всіх видів забезпечення, які нам мають надаватись з боку бригад. Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Terima kasih sudah nonton. Jangan lupa like, subscribe, dan share ya.